Вчені Празького університету знайшли спосіб заощадити близько 40% заряду батареїв дронів, які сканують місцевість. Ніяк не можуть успокоїтися. Вони виявили, що працюючи в групі, можна практично вдвічі продовжити їх час перебування в повітрі. Для цього було придумано спеціальний алгоритм ефективного переміщення, який працює таким чином, щоб дрони не пролітали двічі над уже просканованою місцевістю. Щоб досягнути ідеальної траєкторії, було використане математичне завдання комівояжера з кількома наборами. Воно полягає в пошуку найвигіднішого маршруту, що проходить через території, які необхідно відвідати. Проте так, щоб той побував у кожному з цих місць лише по одному разу, не повторюючись, і з подальшим поверненням у вихідну точку. Для цього сектори сканування роєм БПЛА діляться на сектори, тобто елементарно на клітинки, а потім формула розраховує і планує рухи дрону вперед-назад всередині кожної клітинки, щоб охопити їх повністю і не робити зайвих рухів, використовуючи при цьому оптимальну швидкість польоту, коли витрачається найменше енергії. А зграя дронів при цьому працює в групі таким чином, щоб кожен з них займався лише своїм сектором і не заважав іншим. Я просто скажу, що в деякій мірі це і наші партнери затягнули процес. Ми пропонували їм. З урахуванням того, що загроза, і вже висновки роблять аналітики, і Інститут вивчення війни, і німецька розвідка, і британська відповідна розвідка, про те, що загроза НАТО реально буде від Російської Федерації найближчі роки, ну, саме кращий варіант допомогти Україні і всі питання вирішити на полі бою в Україні. Слів багато, допомоги мало. Да, я кожен день читаю, від тієї країни мільярд, від тієї країни мільярд. Я вам скажу, знаючи от європейці, от вони багато чого говорять. Багато правильно проводять саміти, конференції, зустрічі, але далеко до виконання конкретних програм. Була конкретна пропозиція. От. Давайте, ви себе захищаєте, виділимо своїх запасів 10%, ви нічого не загубите. Озброєння, техніки, випросив 5-6 покоління, які легко знищать всі ресурси Росії. Скільки їх там не було? Тому що, наприклад, потужні ракетні системи, дрони, відповідно, ракети, які б'ють по тилам, знищують резерви від 300 км до нуля, ППО і РЕПи, які просто закриють небо. Усе буде електронний або бойовий щит. І все, питання вирішується. Ну, ніхто не ризикнув цього. Давали нам якраз старі танки, БТРи, БМП і тому подібне. Виключні випадки одиниці, наприклад, Петріот, Айриси, наприклад, сам ті і тому подібне. Оце підхід. І з іншого боку, бачили, що боєприпаси в Росії немірено. Тим більше отримують Північна Корея, які всі засуджують світ. Особливо США, Європа. Точно навіть Іран. Це теж ізгой. Вони дають мільйони. А ми чекаємо від Європи, коли нам дадуть 100 тисяч і тому подібне. Ну і з іншого боку, деякій мірі і нас прорахунок. Я прямо скажу, щоб чесно. От, да, наш ВПК повинен дати цю основу базового домінанту. Друга ситуація – це закупка на зовнішніх ринках, що неодноразово рекомендувалось і нашому керівництву, тому що тільки вийшов президент Чехії. До цього року, рік цілий ми говоримо, давайте ми вийдемо на зовнішні ринки купівлі, боєприпасів різних типів. Радянське виробництво, натовське виробництво, їх є немірено. Я прямо скажу, десятки мільйонів штук. Не півмільйона, мільйон, там 800 тисяч, про які говорить президент Чехії, а десятки мільйонів за рахунок власних ресурсів, за рахунок Європейського фонду розвитку. На кінець тоді йшли, ми говоримо, давайте з цього фонду візьмемо 5 мільярдів раз, і ще 15 плюс, сказав Барель, виділяється 2. І сьогодні тільки визначилось, ну буквально тиждень назад, що цей ресурс піде на закупівлю боєприпасів. Не просто так аморфно, як вони завжди говорять, а конкретно на ці цілі. От якраз і ресурси, тому що президент Чехії шукає, де ж гроші знайти на цих 800 тисяч. Так ось Європейський Союз своєю потугою виділяє ці кошти, є механізм і закупає. З іншого боку, це треба робити було зрозуміло за рік, коли ми знали, що дефіцит боєприпасів буде. Ми і так відставали від Росії на полі бою. Було 1 до 10, як говорив Зеленський, вистрілу, 1 до 5, 1 до 6, там, ну десь почали доганяти. От і раз, і все упало. Оце сьогодні величезні прорахунки. І зрозуміло, наші стратегічні партнери, які не виділили високоточну зброю, яка б мала реальні переваги, Росія б ніде не змогла не тільки наступати, а вона б відкотила б далі, а підготувавши нову стратегію ведення війни, це була б нова перспектива звільнення території. Оце сьогодні симбіоз таких умов, які не створені були і які сьогодні треба створити швидко. Я вже сказала, що Україна втратила половину генерації електроенергії, натомість Росія втратила 10% нафтопереробки.
Що це для Росії? Для Росії потужний удар, я прямо скажу, тому що Росія, не дивлячись на те, що вона має величезні ресурси, але саме головне, як вона може їх використовувати для армії і на зовнішніх ринках. Я пам'ятаю, які були дискусії в різні періоди щодо реалізації нафти, газу на зовнішніх ринках. Невиконання контрактів – це потужні удари по економіці Росії і по поповненню великого бюджету, в першу чергу, оборонного. Це складова, яка практично живить війну і живить економіку Росії, тому вона сьогодні і активно функціонує. І друга складова – це чітко обмежує поставку ресурсів для нужд оборони. Ні танки, БТРи, БМП, літаки, ракети і кораблі не будуть літати, плавати і нічого бити по нам. Тому що не буде ресурсу. Вони перетворюються, може, металолом. Тому в даній ситуації це один із потужних чинників, який до 15% вже нейтралізований. З іншого боку, ми теряємо енергетичні ресурси. Цифру, тому що більше, ніж 10%, це ви дійсно сказали. Тому що є інформація, що Куйбишевське НПЗ у Самарі призупинив роботу повністю після атаки. Три останніх за три дні доповнив оцих ще 12%, які говорив раніше. Експерти. Вже до 15 приблизно є. Це величезний ресурс, тим більше великі нафтопереробні заводи, які йшли на експорт або живили Міністерство оборони війну. Вони не захищені російським ППО? В даний момент Росія величезна країна, сотні відповідно різних стратегічних об'єктів. Саме головне концепцію оборони Росії визначено, що вони створили два потужних щити, для яких потрібно сотні панцирів С інших. Це Москва і Санкт-Петербург. Це по міжнародним угодам, від ядерної зброї і, зрозуміло, від наших ракет і дронів. Тому все концентровано там. Тепер величезна кількість потужних військових об'єктів, потужних угрупувань і окупованих територій. Наприклад, Крим, який вони почалися зараз закривати, навіть з Калінінграда перемістили системи ППО, не перекривши навіть якраз Західний фронт від НАТО. Тому в даний момент вони не можуть виділити скільки ресурсів, їх нема просто фізично, щоб перекрити всі моделі і нафтопереробки, навіть військових об'єктів стратегічного значення. Тому частково будуть перекривати. Я приблизно орієнтуюсь, 10% можуть ще перекрити, і то неефективно. Тому що як ми навіть готуємо операцію по конкретному об'єкту, це відповідно удари відволікаючі, відповідно дезорієнтуючі і основні, які наносять удар. Так неодноразово було. Наприклад, Кримський міст, вони захищають 8 систем ППО і інших захистів. Все одно вразове, і ситуація була така, що він багато місяців не функціонував. Ну от щодо Криму, я вже сказала, що там минулого її ночі було вражено два ворожі десантні кораблі, нафтобаза в Сімферополі горіла, місцеві канали повідомляли, що ще ніби є прильоти в якісь військові частини. Це відволікаючий маневр, чи це якийсь конкретний маневр щодо Криму? У нас чітка концепція наносити удари по всім стратегічним об'єктам Криму. Це перші об'єкти Чорноморського флоту, раз. І він дійсно знецінений на 25%, а вже, якщо ми говоримо про Ямал і Азов, от це вже до 30%. Це вже не флот, а флотілія стає. Він не має бойових потуг, який мав на початку війни. Тому в даній ситуації дуже потужно працюємо. Уже він не може функціонувати як бойова зважена одиниця, ховається по різним бухтам. Навіть балаклеї, підводні човни ховають в скалах, там є такі відповідно гавані, в які заходять, або в Новоросійську далечену. Основні носії крилатих ракет знаходяться в Новоросійську, а це далеко, і ми їх виявляємо зарані, якщо вони будуть пускати. Тим більше пуски не проводять, тому що і Новоросійськ достаємо. Тому Чорноморський флот раз. Бази управління, штаби, які сьогодні також разом, це потужний центр зв'язку і керування, два. Зрозуміло, це пускові установки, першу чергу ракет і шахедів з Криму, три. І авіаційні ресурси 4 сьогодні ми маємо. Ну і нафтобази, які там є, які живлять і Чорноморський флот, і авіацію, і танки, БТР, які там знаходяться. Будують нові лінії оборони біля Євпаторії, заривають туди техніку. І, зрозуміло, це все забезпечується ресурсами. А це склади боєприпасів, які там знаходяться, як ресурсна база. Ми не тільки знімаємо потужні можливості нанесення ударів з території Криму, але сформуємо передумови визволення Криму. Не маючи таких базових понять, як Чорноморський флот, потужна авіація, ракетні системи і Кримський міст, а я думаю, він буде знищений своєчасно, коли потрібно буде проводити наступальні операції, фактично Крим перетворюється в западню. Нема куди тікати, а з іншого боку, без Чорноморського, без Керченського мосту щось поставляти. А з півдня ми вже перекриваємо. Але це майбутнє нашої операції стратегічного рівня.